Уже не діючий палац культури Ілліча привертає до себе багато уваги. І не дивно, ця будівля є одним із найяскравіших прикладів архітектурного конструктивізму. На думку організаторів фестивалю «Конструкція», це больова точка Дніпропетровська. І щоб якомога більше людей про це дізналося, палац Ілліча став локацією для фестивалю аудіовізуального мистецтва та нових медіа. Ну, якби ізначально це була задумка, як, знаєте, коли чоловік там вмирає на місці преступлення, обводять мілком його труп. И, собственно говоря, в этом была идея, то есть мы не хотим как бы умертвлять этот дворец или возобновлять его, мы хотим привлечь к нему внимание, к его истории и к его жизни. Інсталяція складається з декількох частин. Перша – візуальна. Палац культури постав перед гостями фестивалю у мареві фіолетових променів прожектора. По всьому периметру тягнулася біла лінія, повторюючи контур будівлі. Друга частина – аудіовізуальна. І з обох боків від палацу Ілліча звучали спогади людей, які у дитинстві його відвідували. В городах есть такие места, где проводятся какие-то мероприятия, это общественное место, оно не частное, и каждый может прийти, посмотреть выставку, посетить театр. У нас такого, на мой взгляд, практически не хватает. А если человек этим будет интересоваться, я же говорю, ну, возможности просто уйма. Это интернет, это неограниченное пространство. Человек даже в інтернеті може, наприклад, черпати те, що черпали люди в цих домах культури. На думку деяких відвідувачів, організатори створили дуже лячну і урочисту атмосферу. Наскільки я розумію, це посвящено тому, як в місті умирають здания. Здесь город рассматривается как некоторый живой организм, нечто вроде человеческой коммуны или общины, а здание в ней – это как люди. Здание обведено мелом, это символизирует то, что здание запущено из-за действий людей. То, что с одной стороны звучат интервью, и с другой стороны – это как некий акт скорби. У меня сегодня сложилось впечатление, что мы все находимся на траурной церемонии, может быть, панихиде. Я испытываю какие-то жутковатые ощущения. У меня пробежали мурашки, когда я узнала о концепции сегодняшнего вечера. Я увидела белую линию, которым обведено здание, и я поняла, что все в этой инсталляции построено так, чтобы каждый зритель почувствовал себя участником, ну, если не вечера воспоминаний, то какой-то грустной церемонии. Головною метою було привернути увагу молодого покоління до історії міста та його культурних пам'яток. На думку організаторів, якщо хоча б одна людина повернулась додому із зацікавленням почала читати історію створення Дніпропетровська, інсталяція свою місію виконала. Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.